враховуючи завдання, які стоять перед Державною прикордонною службою, да, в цілому перед правоохоронною системою нашої держави, ми сьогодні провели нараду під керівництвом керівника вашої обласної державної прикордонної щодо координації спільних заходів щодо припинення проявів, любих проявів протиправної діяльності, як на зеленому кордоні, так і в пунктах пропуска. Чернівецька область не є якимось лідером з протиправної діяльності в нашій державі. Це є прояви, як на любі ділянки державного кордону. Ми проводимо оперативно-профілактичну операцію щодо протидії різного роду проявам на українсько-румунській ділянці державного кордону. Ми подаємо сюди наші резерви, голови Державної прикордонної служби України, от, Західного регіонального управління, для того, щоб наростити військову складову, збільшити щільність охорони на різних ділянках кордону. Виходячи з загроз, викликів, от, і маючи такі можливості, сьогодні тут вже працюють резерви, сьогодні прибуває ще близько 20 оперативних груп, які підготовлені, які у технічному плані мають всі необхідні можливості. Вони знаходяться, мають на своєму озброєнні автомобілі високої прохідності, мають різного роду технічні засоби, от, для того, щоб посилити підрозділи, які виконують завдання на українсько-румунській ділянці державного кордону. Крім того, ми подаємо сюди резерви нашої авіації для того, щоб можна було провести повітряний моніторинг, вскрити ті ділянки, українсько-румунські ділянки кордону, які на сьогоднішній день, враховуючи кліматичні погоди, умови, певні особливості гірської місцевості, да, вашої області, щоб можна було вскрити, тому що важко дуже туди підійти. Також ми проводимо комплекс заходів з нашими румунськими колегами для того, щоб вони активно залучилися до нашої спільної роботи, тому що спільна відповідальність, спільний кордон і спільна робота. От, до цієї роботи будуть залучені наші колеги з правоохоронних органів Служби безпеки України, Національної поліції, Державної фіскальної служби, двох є складови, як податкової, так і митної служби. Буде проведено комплекс заходів по пунктах пропуска.